Вітаю у студії Львівського радіо. З вами, як звикло о цій порі, програма «Зустріч на князя Романа». І я її автор і ведуча Наталка Криничанка. Сьогодні говоримо про інше життя. Можливо, те життя, про яке ми дуже мало знаємо. Але дякуючи нашій гості, сьогодні ми зробимо спробу замалювати ще одну білу пляму нашої історії. Отже, у студії пані Ірина Дробіт, кандидат літературознавства, стипендіат програми сенатора Фулбрайта і сьогодні науковий співробітник Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. Вітаю вас, пані Ірино. Доброго дня. Чи я правильно сказала, що це біла пляма нашої історії? На жаль, це дуже цікавий епізод української історії, але він лишається малознаним епізодом, малодосліджуваним. Часом так буває, що одна книжечка, один малюнок, одна згадка, але відкриває двері у те, що здавалося забути, або для декого його ніколи не існувало. Саме так сталося із Осипом Куриласом і його спільною працею як ілюстратора книжечки «Юрчик Кучерявий» Володимира Радзикевича. І як так сталося, що ви таки цю книжечку відшукали? І де? Ви правильно зауважили, що доля книжок, вона буває непередбачувана. Я можу сказати, що ця книжка знайшла мене в Сполучених Штатах. Я її шукала, але вона випередила мене і потрапила до моїх рук. Ще в Україні я познайомилася з родиною Деревацьких, які у містечку Щерець, що поблизу Львова, заснували музей Осипа Куриласа, відомого українського художника. І, як ми вже говорили, в нас є багато білих плям, він також належить до тих забутих постатей українського мистецтва. Так от, родина Деревацьких започаткувала музей в Щерці і зверталася до всіх своїх знайомих, хто би міг допомогти з експонатами. На час звернення, я перебувала в Штатах, як ви вже зазначили раніше, на стипендії імені сенатора Фулбрайта, і потрапила до української громади при церкві, це є штат Меріленд, де познайомилася з дуже приємними людьми, і коли повідомила їм про такий почин у Львові, у Львівській області, вони відразу відгукнулися, згадавши книжку «Юрчик Кучерявий», «Пригоди Юрчика Кучерявого». Це перше, що спало їм на думку при словах Осип Курилас і дитяча література. Надзвичайно цікава книжечка, книжечка їхнього дитинства, на якій вони зростали, і зростали в дуже нелегкий час. Цей позитив, який зображений в книжці, пригоди пустотливого хлопчика, вони зберегли впродовж всього свого життя і з приємністю передали одне з видань до музею Осипа Куриласа в Щерці. Але так сталося, що саме ця книжечка, оцей позитив, і створив оцю атмосферу для дітей, в якій вони виростали у таборах тимчасово переміщених, так, для біженців, українських біженців у Європі, у Німеччині, у Австрії. Власне так, коли ця книжка потрапила мені до рук, я дуже мало знала про цей період в історії, цей складний, дуже непростий етап, коли багато українців покидали свої домівки, були змушені це зробити в 44-му році Західної України. Сім'ї в одну ніч чи в один день за декілька хвилин збирали свої основні пожитки і тікали від приходу радянського влади. І брали вони з собою найнеобхідніше і потрапляли в табори переміщених осіб. Це табори, які були в Німеччині і в Австрії. А там ці сім'ї мали свій побут, мали свої радощі і біди, і виховували дітей, з якими вони потрапляли в це середовище. Відповідно, діти читали ті книжечки, які батьки їм пропонували, або які вони мали в своїх школах. Одна з книжечок, яку ви привезли до музею Осипа Куриласа в Щерці, є видана саме у такому таборі. Для багатьох це дивно, що у таборах діяли друкарні, діяли школи. Наскільки це правда і як це відбувалось? Так, це досить дивний, але дуже позитивний епізод. Українці, не лише українці, а ті, хто втікали, шукаючи кращого життя, потрапляли в табори DP, тобто з англійської мови це є displaced persons, тобто переміщені особи. І, власне, в тих таборах вони облаштовували не лише побут, але й все життя, якого їм би бракувало на чужій території. Українців в таких таборах було приблизно 2 мільйони. За такими грубшими підрахунками. Чому? Тому що важко повністю документувати цих осіб. Так от, у них побут був налаштований таким чином, що були і школи, і бібліотеки, і театри, і навіть оперні постановки, і друкарні. І виходили часописи. Очевидно, що це були такі не найкращі поліграфії, але дуже змістовні речі. Часописи, окремі видання, переклади. Також друкувалися дитячі книжечки. Тобто для підтримки роботи оцих шкіл були і підручники, були і дитяча література. Табір жив своїм повсякденним життям.
Володимир Радзикевич, автор пригод Юрчика Кучерявого, видав перше видання у 1939 році, ще до війни. І його доля склалася так, що саме він опинився у цих таборах і далі продовжував свою роботу як педагога. Ну так, книжка Юрчик Кучерявий цікава тим, що під однією обкладинкою дві долі, які майже паралельні. Тобто Володимир Радзикевич і Осип Курилас – вихідці з Західної України. Вони обоє творчі натури. Осип Курилас – художник, Володимир Радзикевич – також письменник-викладач. І от викладаючи ще в Львівській гімназії, потім в Станіславівській гімназії, потім в Львівському університеті, він розумів, наскільки важливо правильно виховувати дітей. І от написав таку віршовану книжечку про бешкетника Юрчика Кучерявого. А потім, потрапивши вже в табірне оточення, зрозумів, що саме таку книжку потрібно і діткам, які перебувають там. І під однією обкладинкою в нас є два погляди на дитяче життя. І згодом цей такий цікавий світ дитини, він впливав на тих мешканців малолітніх таборів і формував їхнє позитивне ставлення до навколишнього світу. Бо пригоди Юрчика Кучерявого – це звичайні буденні справи. Він бешкетує, він бігає на поле зі своїм другом. В нього є вірний пес. Він живе безтурботним життям. І, власне, таку картину безтурботного життя було важливо зберегти в дитячій уяві. Славку, Данку, Робку, Ячу, Вірко, Любку, Стефчу, Дарчу і всі інші чепні діти. Тихо треба вам сидіти, жодних збитків не робити, казку буду говорити. У Загір'ю була хатка, хатка біла, як палатка, проживала там родина, батько, мати і дитина, хлопчик бистрий, скорий, жвавий, звався Юрчик Кучерявий. Хлопчик гарний був, моторний, личка білі, очка чорний, русявенький і рум'яний, з добрим серцем і слухняний, лиш збиточник понад міру, за те часу брав у шкіру. Тільки треба діти вміти, часом тайну заховати. І нікому в цілім світі зле про Юрка не казати. Добрий хлопчик був наш Юрчик, тільки кашу був пустунчик. Тата і маму шанувати, змерзлі птички годувати, та й учитися пильненько, і вмиватися чистенько. Вмів наш Юрчик все охочу, тільки пустував до схочу. Часом вийде на подвір'я, вхопить гусака за пір'я, шаблю з піхви витягає, та дубою закликає. Гусак крик підносить дикий, і настає бій великий. Кричать гуси, шабля грає, гусак крила підіймає, летить пір'я по болоті, когут лопотить на плоті. Юрчик скаче, б'є, махає, поки гусак не тікає, або часом іншим разом, як не скочить перелазом, як вирветься за ворота, за ним скаче дроб із плота, як пуститься на долину, не приходить цілу днину. Потреба вам, діти, знати, що був Юрка пес кудлатий, що з ним хлопчик цілу днину бігав, грався без упину, що за ним гонив у троп. Малий чорний звався Дроб. З Дропом не раз по долині гонить Юрко дві години. То метелика ізочить, часом жабку притолочить, часом пісеньку співає і не раз там спать лягає. Раз набігавшись доволі в огороді і на полі, поклалися в густі трави, щоб до дальшої забави сил набрати, спочить дрібку, та якось заснули кріпко.
Можна сказати, що саме в таборі дорослі створили для дітей той тимчасовий комфорт і наповнили його максимально. Максимально змістом, так. Змістом, щоб дитина, яка перебуває у таборі, отримала таку освіту. Це було принципово – не втратити зв'язок з Україною і дати дітям найнеобхідніше – це тепло, затишок, по-перше. Бо дуже багато дітей потрапляли в ці табори без батьків. Вони не знали, де їхні батьки, або вони вже знали, що батьки загинули, або шукали своїх родичів. І для них було дуже необхідно мати хоча б якесь таке внутрішнє відчуття безпеки. Хоча розуміли, що це все тимчасове. І дорослі формували для дітей такий простір, де б можна було відчувати себе затишно. Їм давали короткотермінові цілі, наприклад, вивчити домашні завдання. Діти не надто усвідомлювали, що це для їхнього майбутнього. Вони розуміли, що будуть якісь постановки в театрі, чи будуть якісь святкування, чи є навчання в школі, і це організовувало їхній побут. І вони менше відволікалися на звуки війни, які долинали до них, чи новини того часного світу, які могли би турбувати їхніх батьків. І от в такому світі формувати правильно те, як би дитина мислила, щоб вже оту пережиту травму війни не зробити більшою, а щоб її якось вберегти від зовнішнього світу. То дитячі книжечки були одним з основних засобів. Ірино, але ось на вашу статтю в американській періодиці, це була газета «Свобода», так? Так, коли відбулося відкриття музею в Щирці, я опублікувала в газеті «Свобода», яка є періодичним виданням української діаспори в Штатах, інформацію коротку про те, що відбулося, що пам'ять Осипа Курилеса живе, вона зберігається в музеї, в містечку, де він народився. І коли я запиталася, чи є в моїх друзів, я вже маю сміливість так називати людей, з якими я познайомилася там, чи є в них якісь експонати, чомусь мені на думку спало, що в тих людей могли би зберегтися, або вони могли би порадити, до кого можна звернутися. Дитячі книжечки, то найпершим таким зауваженням було, що, звичайно, це буде книжечка про Юрчика Кучерявого. І відгукнулася на це людина, звати її Надія. Виїхала вона з Тернопілля в Німеччину в 44-му році, коли їй було всього-навсього 3 роки. Сім'я, яка складалася з кількох хлопчиків і однієї дівчинки Надії, рушила на захід, так як і більшість тих, хто перебували в вагонах. Це були звичайні вагони, те, що ми зараз називаємо товарняки, в яких везли крам, худобу. Тобто це не були комфортні поїзди експрес. І от прибувши в цей табір, одним з таких захоплень пані Надії було читання. Вона читала дуже багато, і це була велика розкіш, тому що книжечки, як ми вже згадували, видавалися, але все одно вони коштували дорого. І вона розповідала дуже таку цікаву, трепетну історію, коли одним з найбільших подарунків в таборі була книжка «Робінзон Крузо». Її мати спеціально зробила тісто листкове, французьке, на яке йшло дуже багато масла, воно було дорогим. Виміняла це тісто на м'ясо, а відповідно це м'ясо продала, а з тих грошей купила книжечку. Так от таке трепетне ставлення до книжок збереглося в пані Надії. І, власне, книжечку про Юрчика Кучерявого, вона була чорно-біла, вона навіть такі дитячі розмальовки, тобто вона так легенько олівчиком розмальовувала ті чорно-білі ілюстрації. І ми сьогодні можемо бачити ці ілюстрації, розмальовані пані Надією. Так, сьогодні ця книжка зберігається в музеї Осипа Курилеса в Щирці. У Щирці. Але пізніше ця книга була ще перевидана не раз. В Америці вже діаспора, вже ті діти, які вирвалися з цього табору, вже поїхали саме туди, а не повернені були до Радянського Союзу. Тобто, можна сказати, що їм пощастило, вони вижили. То Юрчик Кучерявий і ця книжечка супроводжувала їх все життя і, мабуть, же їхніх дітей. Ви привезли 2 книжечки. Так, це є одна книжка 2 видань. Тобто, одне видання було в Аусбурзі в 40-х роках, а друге вже виконане в Нью-Йорку. Як ви правильно сказали, ті, хто залишив табори, вони не верталися в Радянський Союз, не прямували подалі від нього. І доля розкидала українців по різних краях. Це була і Бразилія, і Канада, і Великобританія, і Сполучені Штати. Ті, хто потрапили в Сполучені Штати, і Володимир Радзикевич серед них, автор цієї книжки, він очевидно розумів, що книжка варта того, щоб її перевидавати. І оскільки він працював в школах українознавства, то використовував також її для навчання нового вже покоління. Тобто це вже були дітей, вихованих на цій книжці. Ірино, ви як молодий науковець, як стипендіат програми сенатора Фулбрайта, там відкрили для себе Україну з іншого боку. Що змінилося у вас особисто, коли ви вже повернулися? Коли я їхала на стажування за програмою
сенатора Фулбрайта, в мене було бажання і мета відкрити для себе американський континент, Америку як державу, систему освіти Сполучених Штатів, оскільки моя програма стосувалася, власне, програм перекладу. Але насправді я відкрила для себе Україну, якби парадоксально, бо дивно це не звучало. Тому що, познайомившись з громадою українською містечка Silver Spring штату Мериленд, я зрозуміла, що це ця Україна, яку ми втрачаємо. Це люди, не зіпсовані радянським світоглядом. Це покоління, яке, відмовившись, їхні батьки відмовилися повертатися в радянську Україну, а дуже багато історій було таких, що й ціною власного життя. Тобто, коли глави держав домовились про те, що по закінченні війни всі, хто перебуває на території Німеччини, чужоземці, мали би повертатися на свою вітчизну, свою батьківщину, то коло 200 тисяч українців сказали, що ми цього робити не будемо, бо це не наша батьківщина, це є радянська земля, це є радянські Союзу, ми від нього втікали, чому нам туди повертатися? І оце категоричне несприйняття тої дійсності відкинуло будь-які зв'язки з Радянським Союзом, але зберегло, закарбувало цей стержень українськості. Тобто вони зберегли в собі все найкраще, найкраще виховання, найкращі традиції і передавали своїм дітям, відкривши для себе покоління, яким на час знайомства з ними було 70, 80 чи 90 років, я була вражена тим, наскільки трепетно вони ставляться до української культури, і наскільки вони себе ототожнюють з Україною, приймаючи громадянство Америки, будучи вдячним цій державі за прихисток, але пам'ятаючи про свою основу. Ірино, але після Ялтинської конференції не так все було гладко. Тим людям, про яких ви сказали, не відразу було дозволено вирватися з цієї домовленості, тому що їхня доля була вирішена за них, але таки вдалося. Доля тих, хто перебували в таборах переміщених осіб, була дуже складною, бо перший раз вони потрапили в ці умови не зі своєї волі. Якби могли, вони би залишились на своїй землі. Так це звучить досить так радикально, люди втікали, але втікали вони саме тому, що не хотіли стати рабами радянської влади. Вони втікали на Захід. Або бути знищеними фізично. Так, власне, вони втікали від фізичного знищення. Вони розуміли, що це буде і моральне, і фізичне знищення. Тому що пам'ять про 39-41 рік вже так, була. Так, саме тому ці виїзди, вони відбувалися весна-літо 44-го року. А це було усвідомлення того, що фронт близько, радянська влада не за горами, і треба боротися за своє виживання. І так, на Ялтинській конференції за тих осіб, які перебували в таборах ДІПІ, було вирішено, що вони повинні повернутися на свою батьківщину. Але для українців це була псевдобатьківщина, це був Радянський Союз, який вони відмовилися вважати своєю батьківщиною, і це було свідоме рішення. Так говорили пересічні українці, так говорили свідомі українці, і так говорили відомі українські громадські діячі, які потрапили в ці табори. Серед них був Іван Багряний, відомий письменник, який озвучував, власне, всі оці трагедії, які спричинила радянська влада для українського народу. І він, власне, за одну ніч написав памфлет звернення, до якого додав коментар, що я свідомий того, що коли оце опублікують, всіх моїх рідних знищать. Памфлет називався «Чому я не хочу вертатися до СРСР?». Тобто це було свідоме рішення ніколи не ступати на територію цього режиму. Або знайти інше місце для життя. В історії відомо масові самогубства. Люди відмовлялися повертатися, бути репатріованими до Радянського Союзу. А зараз слухаємо фрагмент памфлету Івана Багряного «Чому я не хочу вертатись до СРСР?». Іван Багряний. Чому я не хочу вертатись до СРСР? ...1946 рік. Я – один із тих сотень, тисяч людей-українців, що не хочуть вертатися додому під більшовизм, тим самим дивуючи цілий світ. Я є українець. Я робітник з походження, я маю 35 років. Я уроджений на Полтавщині, зараз живу без сталого житла, вічній нужді, никаючи як бездомний пес по Європі, утікаючи перед репатраційними комісіями з СРСР,
що хочуть повернути мене на ту родину. Я не хочу вертатись на ту родину. Нас тут сотні тисяч людей таких, які не хочуть вертатись. Нас беруть із застосуванням зброї, але ми чинимо скажений опір. Ми воліємо вмерти тут, на чужині, але не вертатись на ту родину. Так, я беру це слово в лапки, як слово наповнене для нас страшним змістом, як слово чуже, з таким незрівнянним цинізмом нав'язуване нам радянською пропагандою. Більшовики зробили для ста національностей єдину совітську родину і нав'язують її силою цю страшну тюрму народів, так звану СРСР. Вони її величають родина і ганяють за нами по цілому світу, щоб на аркані потягти нас на ту родину. При одній думці, що вони таки спіймають і повернуть, в мене сивіє волосся. Я вожу з собою дозу ціаністого калію як останній засіб самозахисту перед сталінським соціалізмом, перед тою родиною. Я не тільки не є злочинцем супроти своєї вітчизни, а навпаки, я витерпів за неї третину свого життя по радянських тюрмах і концтаборах ще до війни. Вона мені сниться щоночі, і все ж я не хочу вертатись до неї. Чому? Бо там більшовизм. Цивілізований світ не знає, що це значить, і може навіть не повірити нам. Та слухаючи нас, мусить поставитись до того уважно. Ми прожили там чверть століття, а говорячи тепер страшну правду про тамтешній світ, ми робимо це з повною свідомістю, що ставимо під загрозу смерті, терору і каторги всіх наших близьких і рідних, що ще залишились там, і що на них Сталін буде виміщати свою ненависну злобу і кровожерну зненавість до нас, українців. Ірино, а таки цей памфлет був надрукований чи прислухались до нього? Так, памфлет був опублікований 1946 року, як і багато інших спогадів очевидців. Найновіший – це є книжка, яка була опублікована минулого року під назвою «Кордони, бомби і два правих черевики». Власне, один з таких криків душі, тобто це спогади очима дитини. І такі спогади залишали і залишають своїм сім'ям, своїм нащадкам багато інших тих, хто перебував в таборах. Наприклад, пані Надія, про яку ми вже говорили сьогодні, вона також залишила своїм дітям спогади. Ірино, як думаєте, українці Америки і взагалі діаспорні українці, вони будуть це пам'ятати? Оце вже є їхня новітня історія України. Пам'ять потрібно підтримувати, пам'ять потрібно тренувати. Ми не можемо сподіватися на те, що людина буде пам'ятати щось сама по собі. Механізм людської пам'яті дуже непередбачуваний. Ми не можемо знати, що є пріоритетним для якогось певного покоління, не можемо це передбачити. Українці будуть це пам'ятати, якщо їм будуть про це нагадувати. І ще одне таке питання. Наскільки маленька книжечка «Пригоди Юрчика Кучерявого» автора Володимира Радзикевича сьогодні може стати оцим міцним мостом між часом, між різними історіями, між різними долями. Але рано чи пізно це має статися, якщо ми хочемо бути єдиним народом. Маленька книжечка завжди має велике значення. Маленька книжечка в руках дитини – це те, що може змінити світ. Те, що діти читають, формує їхню свідомість. Те, хто вкладає дітям до рук книжечки – це теж дуже важливо. Тобто важливо, щоб ми, як вчителі, як батьки, як друзі, вкладали в дитячі голови, в їхні руки правильні книжки. І, власне, книжка про бешкетника Юрчика Кучерявого, в якій під нею обкладинкою збережено два великих імені – Осип Курилас і Володимир Радзикевич – велике покоління, за плечима якого нескореність, за плечима якого свідомість того, що вони українці, вона повинна бути донесена до дитячої аудиторії, до підліткової аудиторії. І ці картини безтурботного життя, вони мають пам'ятатися. Вони мають пам'ятатися, що це давалося нелегко. І особливо вони мають бути мостом, ланкою між тими українцями, які розкидані по світу.
І ми маємо сьогодні унікальну можливість навіть побачити ці книжечки, одна з яких видана у таборі для вимушено переміщених осіб українців у Німеччині, і книжечкою тією ж, яка видана вже на еміграції у Америці. Але сьогодні вони повернулись додому. Вони мають кращу долю, тому що вони повернулись додому, і вони є доступні. Кожен з дітей, які навчаються у Щерецькій школі, можуть підійти, подивитися, навіть оглянути. Але нас тільки має бути бажання до цього доторкнутися. Так, але не лише учні Щерецької школи. Наприклад, ця книжечка є оцифрованою, і вона зараз зберігається онлайн в такому форматі, доступному для читача в будь-якому куточку світу. І її можна знайти на порталі «Діаспоріана». Це портал, який зберігає, власне, різні здобутки українців по всьому світу, і це є доступне. І я дякую Ірині Дробіт, науковому співробітнику Львівського державного університету безпеки життєдіяльності, кандидату літературознавства і у минулому стипендіата програми сенатора Фулбрайта за, чесно кажучи, за таке привідкрите віконце, через яке йде свіже повітря отієї забутої України, отієї, мабуть, України, яка ще потребує дослідження і того, щоби ми для себе її відкрили, тому що вона є близько, але її треба тільки прийняти. Дякую вам, пані Ірино, за розмову і нагадую, що з вами була програма «Зустріч на князя Романа», Львівське радіо, і я автор і ведуча Наталка Краничанка. Дуже дякую за зустріч, за бесіду. Дуже приємно було розповісти аудиторії про цю чудову книжечку. Далеко сили берег, ще далі Україна, де соняк і сонце, як батько з немовлям, а ми в далекий світ. Мов покритка причинна, осміяна на людях, в догоду москаля, прощай, любимий край. Ридання мої тихі, одного лиш не дай, калині відцвісти, прощай, любимий край. І з тополиних віхов до тебе поверну, в любові присягти. І навіть імена розгублені у кличках, ніхто не пам'ятає, чи справді був такий без щастя в іменах. Без щастя чи величчя, а нашим нареченим червоні чобітки, прощай, любимий край. Ридання мої тихі, одного лиш не дай, калині відцвісти, прощай, любимий край. І соли віхов до тебе поверну, в любові присягти. Зітхають океани, відлунюють їм трюми, одна відрада тільки, хтось пісню заспіва, який скорботний хор, коли живцем у трунах, коли за диригента надія ледь жива. Прощай, любимий край, ридання мої тихі, одного лиш не дай, калині відцвісти, прощай, любимий край. І з тополиних віхов тебе поверну, в любові присягти, прощай, любимий край. Ридання мої тихі, одного лиш не дай, калині відцвісти, прощай, любимий край. І сополиних віхов до тебе поверну,
присягти.